погода дозволяє, тож ремонти автошляхів вже розпочали на Закарпатті. В області є 21 державна дорога, які є на балансі служби автомобільних доріг. Одна з найгірших на Закарпатті – Мукачево-Рогатин. Її не ремонтували десятки років, при тому, що нею їздять великогабаритні транспортні засоби. Нещодавно тут почали ремонт, але суд заборонив. Довелося вибити гроші, довелося скликати навіть комісію із ТПТНС, щоб показати, що вона може призвести до надзвичайних ситуацій і стан. І виділили гроші, були проведені торги. І тут ми маємо таку ситуацію, що оприлюднене рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду про те, що він заборонив службі автомобільних доріг, яка проводила ці торги, укладати договір із переможцем. А поки триватимуть суди, ремонти плануються на інших автошляхах. Тим паче цього року збільшено фінансування. Цього року буде так само. Цього року збільшили державний фонд до 270 мільйонів, порівняно з минулим 218 – це більше, 270, але цього недостатньо, звичайно. І тому теж будуть залучатися кошти додаткові з різних джерел. Торік на ремонт доріг місцевого значення, тобто районні і обласні шляхи, держбюджет виділив 218 мільйонів гривень. Проте завдяки залученню інших джерел фінансування, це місцеві, районні та обласні бюджети, пішло всього 421 мільйон. Цього року також практику продовжать. Серед тих доріг, які вже вдалося відремонтувати, то це ділянка дороги Берегово-Кам'янське. Дорогу обласного значення Берегово-Кам'янське здали в експлуатацію 62 роки тому. З того часу тут проводили тільки ямкові ремонти. І от нарешті гроші виділили на суцільне асфальтне покриття. Тендерні процедури, які визначили переможця, проведені ще минулого року, і влітку підрядник відремонтував найбільш критичну частину дороги. Тепер роботи були продовжені. Джерело фінансування – дорожній фонд. Наразі триває ремонт дороги М-24 Велика Добринь-Мукачево-Берегово КПП «Лужанка». Мова йде про одну із ділянок, що веде від села Гать до села Яноші. Кілометр 43, кілометр 44 плюс 700 орієнтовно, тому що вибрані дві найбільші такі ділянки, які зимою вічно ламалися. Ремонтні роботи цієї ділянки стартували вже з вівторка. Почали буквально у вівторок, роблять швидко. Один день фрезували і один день одну частину покриття, інший день. От бачите, проходить укладка, товщина, як бачите, мінімум 5 сантиметрів. Є міста, де і більше, і 6, і 7. Фахівці кажуть, добре, що відходять від ямкового ремонту, адже капітальний протримується довше. Дана ділянка буде тримати і, можна сказати, до Берегова вже буде цілий мінімум 2 роки спокійно. Самі водії кажуть, що ця дорога справді зроблена на совість. Вже нормально роблять, зрізають, хоч вже що не ямковий ремонт. Так що можеш їздити. Я думаю, час покаже. Ну, тепер, думаю, на совість мали би робити. Ще трошки будемо всі на совість робити. Нормально роблять, вроді би. Вроді полатали все, чесно поробили. Та ремонту потребують дороги по всій області, переконані водії, і вже чекають, коли в Україні почнуть робити дороги за європейськими стандартами. Мукачево, Іршава, Хустячево. Там взагалі бездоріжжя. Там і найгірше, то Мукачево тепер, знаєте, об'їжджати Мукачево. Це там саме... Ужасний, вже 50-літтями там така ужасна дорога. Та й об'їзні по області просто необхідні. Вже роки планують зробити об'їзну в селі Астей. А це дорога, де повинна бути Берегівська об'їзна. Вона з'єднає Берегово та село Астей та зробить шлях до кордону з Угорщиною набагато коротшим. Про те, що ця дорога мала стати повноцінною об'їзною, вказує і автодорожній міст, який поки ще в занедбаному стані. А от щодо якості вже готових доріг, то очільник облдержадміністрації Геннадій Москаль каже, найкраще зарекомендували себе турецька та румунська фірми. Турецька фірма в нас працює, Анур, дуже хорошо. Поїдьте, подивіться, Воловець, нижні ворота Воловець, Міжгір'я. І вони дуже багато ще брали обласних і районних доріг. Вони цей рік мають, але у них інша технологія. Румуни беруть всі комплектуючі для варки асфальту з Румунії. Також голова ОДА додає, дороги, що не проходять перевірку часом та дуже швидко руйнуються, компанії мають латати вже за свій кошт.